Організації – це 16 виконавців, що здійснюватимуть утримання мережі доріг місцевого значення Полтавської області в зимовий період. Кількість необхідної техніки та відповідальних працівників також було визначено. На даний момент підрядними організаціями підготовлено до роботи 24 виробничі бази та 32 майданчики для зберігання протиожежних матеріалів. Ви можете бачити на слайді відповідальних виконавців, яких було визначено, і їх контактні дані. Ця інформація також буде опублікована на сайті. При необхідності для робіт з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період підрядними організаціями можуть бути задіяні 225 одиниць спеціалізованої техніки. Це піскорозкидачів 73 одиниці, автогрейдерів 22 одиниці, фронтальних навантажувачів 45 одиниці, бульдозерів 6, роторних снігоочищувачів 2, тракторів з відвалами 23 і 54 автомобілі з відвалами. Нині переважна кількість техніки задіяна ще на роботах з асфальтобетоном, роботах з ремонту дорожнього покриття та штучних споруд.